3 недели были они тут, на прицеле у нас на интернате. Мы просидели тут в интернате, хлопцы в подвалах, 3 недели. Без воды, без еды сидели. Пациенты были по подвалах, бо они чувствовали, что где-то сирена заработала, и начали танки ехать, гупать. Людей всех начали в подвал ховать. Вони ж забігли, вже коли вони нас так вистроїли. Хто директор? Я кажу, директор. Тому що вони плачуть всі, ці хлопці бідні. Ну, таке. Дівчата собі, хто там. Ну, жахлива така ситуація. Обійшли всю територію, вони обшукували все, роздягали хлопців, кого вони хотіли. Там, наприклад, по пояс дивились татуювання, чи там немає. Да. А воно ж все в диму, в вогні, ну, все горить просто. Потім пропало світло, пропало тепло, кочегари зразу холодніше, холодніше. Так було, що було, ну, померзли всі вазони в закладі, померзли, то який то був холод. Дуже було холодно. Утепляли чим могли наших підопічних. Коли в тебе є лежачі пацієнти, і ти не маєш чим їх помити, не маєш чим їм їсти зварити, а вони всі психохроніки їсти хочуть всі. Вони постійно хочуть їсти. От їм, ну, води немає, кишечна інфекція пішла. У всіх розстройство. Думала, що у мене самої буде розлад психічний. Я кажу їм, що в нас дітей, ще до цього, як вони оце, в нас, кажу, дуже багато таких лежачих хворих. У мене могильник уже, у мене братська могила, у мене люди вмирають від холода. Нам треба якось, дайте дозвіл, нас не можуть евакуювати, ви не даєте дозвіл. Кажу, нас ще не можуть приїхати нас евакуювати. Не було цієї домовленості, не давали вони дозволу. Тому що використовували вони нас виключно як от живий щит. Не було коли поплакати. Це ж зараз так воно все відходить. Взагалі за весь період 35 чоловік, це не взагалі 12 тут. Да? Плюс 35 – це вже там двоє в дорозі, наприклад, не перенесли евакуацію, тому що важка дорога була. Ну і там по інтернатах по 5 чоловік хоронили відразу. Так от. Знаєте, це ж яму викопати в мороз, таку хоча б 1,20 м, щоб ці всі стаї собак, які люди полишили, а вони всі тут бігали, рили і голодні були і хотіли їсти, щоб вони їх хоча б не вирили. Я думаю, ну я їх ще хоч похоронила, а нас там, мабуть, і собаки розтягнуть тут, поки сюди хтось зайде. Ну це було страшно. Важко так про це все говорити, звісно. Ну. То зараз у них таке лишилось після війни, що це на запас хліба взяти треба обов'язково. Ну, це все в тумбочку, це хожу, зараз витягую, викидаю, бо зацвітаєш там, ну. Оце полишалось. Курить не було що в них. Всі хотіли курити у війну. І хліба. І оце в них зараз оце одна проблема. Курить і хліба. Знаєте? Воно є, але проблема залишилась. Нонсенс. Бог мене так врятував, я не знаю. Ми готуємо, знову ж таки, бомбосховища, ми готуємо запас продуктів, води, дизельні генератори. Готуємося, звісно, не можна розслаблятися, війна ж не закінчилась.